Із самого ранку біля будівлі Київського райсуду обласного центру людно. Полтавці прийшли висловити свою думку харківському міському голові. Приїхав. Ганьба! Закон для всіх один і суд для всіх один. Але порядку зранку не було. Ми за те, щоб суд пройшов в рамках правової держави, яка в нас є, в рамках закону, щоб те, що людина зробила, за те повинна відповісти. Ні більше, ні менше. На минуле засідання харківський міський голова не з'явився, начебто він лікувався в Італії. У понеділок, 18 травня, Геннадій Кернес приїхав до Полтави, але пробув тут недовго. Судове засідання було зірване. Через натовп учасників акції біля будівлі суду підозрюваного із зали суду евакуювали. Його охоронці вважали, що харківському міському голові могла загрожувати небезпека. Як показала практика проведення предыдущего судебного заседания 28 апреля и судебного заседания сегодняшнего, в результате которого мы еще не успел его начать, не вышел ни суд, не появился еще гособвинитель, как Кернеса вынуждены были эвакуировать в связи с угрозой безопасности его жизни и здоровью. Інших обвинувачених у справі закидали яйцями. У провокаціях, яйцях та зеленці сторона Кернеса підозрює футбольних уболівальників, начебто до Полтави. Із Дніпропетровська приїхали 70 ультрас, а також підійшли місцеві фанати. Та, як стало відомо із наших джерел, представники полтавських і тим паче дніпровських фан-клубів про суд навіть не знали. Тож це наклеп. Та хто ці хлопці у балаклавах, поки невідомо. Колона, які прийшли, як вони назвали себе, ультрас, в балаклавах з закритими, спрацювали не те, щоб показати, що в Полтаві суд проводити неможливо. Про це зразу ж заявили всі адвокати, які були зі сторони Кернеса. Ультрас, як вони себе так назвали. Хоча, коли запитали, як зіграла наша футбольна команда, вони не змогли відповісти. Крім того, адвокат Кернеса Олександр Гульченко заявив, охорона суду ще зранку помітила в одного з протестувальників зброю. Як повідомили у прес-службі полтавського УМВС, до міліції таких повідомлень не надходили. Звернення адвокатів було здалеки вже надруковане на принтері. Як вони могли знати заздалегідь, їдучи в Полтаву, що тут будуть провокації? Ця провокація спланована самим Кернесом, це, звичайно, вже видно. Вони відтягують суд. І мені дуже цікаве питання, чому його охоронці пройшли через боковий вхід із автоматами бойовими, є факти, і не пройшли взагалі всі адвокати рамку детектора метала, яка стоїть і яка закон один для всіх. Адвокат же Геннадія Кернеса Олександр Гунченко вважає, що у Полтаві проводити розгляд справи небезпечно для його підозрюваних, тож він подав клопотання про перенесення справи до апеляційного суду Харківської області. Кернесу Геннадія Дольфовичу протипоказані длительні переїзди і інтенсивні емоціональні перегрузки. Суддя Київського районного суду Полтава Андрій Антонов клопотання відхилив. Судове засідання у справі Геннадія Кернеса та його охоронців перенесли на 28 травня. Відбудеться воно у Полтаві. Харківського голову охоронятимуть представники полтавської та харківської міліції, а також спецпідрозділ «Грифон».